буде єдиний програмний комплекс. У кожного інспектора буде планшет, який буде протокол складати в онлайн-режимі. Тобто, щоб прибрати людський чинник. Взагалі, він забуває, наприклад, вага автомобіля така-то, то-то нажимає, йому зразу приходить зворотній зв'язок, тобто в електронному вигляді постанова про притягнення. Тобто воно протокол. Фіксує в центральну, фіксує. Центральну базу і само вертає назад. І унеможливить якось ці питання вирішити. Вирішити, так. Однозначно. Кошти також заклали додатково. Ми обладаємо приладами фото-відеофіксації, де інспектор, коли буде розвернутий оцей комплекс ззаді, на нього буде постійно з цього боку дивитися відеокамера, яка буде фіксувати кількість автомобілів, які заїхали, зважили, і процес спілкування інспектора з водієм. Відповідний буде розроблений наказ внутрішній, він вже в роботі, що інспектору заборонено спілкуватися з водієм поза межами фіксації відеокамери цієї.